Ну що, вітаю, друзі, давайте поговоримо про важливі речі. Давайте поговоримо, по-перше, що у нас відбувається. Імітація бурхливої діяльності чи карколамні зміни в державі, які 100% призведуть до якогось позитиву. Не знаю, подивимось, незабаром подивимось. І давайте про це все будемо говорити сьогодні з колишнім дипломатом, бізнесменом, шоуменом, людиною, яка має неймовірну експертизу з питань зовнішньої і внутрішньої політики, правильно, сьогодні з нами пан Чекалкін. Тому щиро радий бачити. Дмитро? Вітаю, тебе чуєш? Вітаю, супер. Друже. Радий бачити тебе тут. Скажи мені, будь ласка, давай почнемо зразу ж з питань, які сьогодні, мабуть, обговорюють всі. Сьогодні Верховна Рада голосами слуг народу і тим, хто до них, і примкнувших до них шипілов, пам'ятаєш це, відправили у відставку прем'єр-міністра Юлію Свериденко. Депутати, які своїми голосами, давай відверто, своїми голосами призначили її по команді з Офісу Президента, зняли її так само по команді і кажуть тепер, що вона суперова. Скажи мені, будь ласка, що ми спостерігаємо зараз? Вони аплодують їй, кажуть, що вона неймовірна, і при тому голосують за те, щоб її зняти. Тут треба або хрестик зняти, або труселя надягнути. Якщо вона супер, навіщо її зняли? Якщо вона ніяка, то навіщо їй дякували і навіщо її призначали? Ну і скажи, будь ласка, а чому не було звіту і взагалі чим цей уряд запам'ятався, особливо тобі? Ну, насправді, да, всі звернули увагу, як стоячи овацію проводжали, там скільки 2 хвилини тривали ці оплески. Ну, якщо вона така чудова була прем'єрка, то навіщо ж їй не дали навіть рік пропрацювати на цій посаді? І ж так розписували її там якісь унікальні здібності, казали, що вона надзвичайно ефективна. Ну так якщо продовжувала працювати, може б там і герб над Кремлем там вона б прибила, да? Чи там хоча б дала українцям, як мріяв про це Зеленський, жирком заплисти свого часу. Да? Але ну, це ж знову ж таки тусування оцієї крапленої колоди чи ліжко пересування, тому що треба відволікти максимальну увагу від найгучніших сьогодні скандалів, які практично за останній тиждень там більше десятка було приводів для того, щоб пред'явити претензії нашому найвеличнішому верховному головнокомандувачу, верховному дипломату, але ж це якраз політтехнолог і банковий Міша Подоляк відпрацьовує свої там великі дивіденди, мабуть, тому що для них головне це якраз цей red herring, те, що називається в політології, червоний оселедець, да? Підсмажений оселедець, він, як відомо, поширює такі запахи, які іноді збивають цих собак, яких використовують на полюванні, і так їх тренують, щоб навіть цей запах не відволікав їх. Але для того, щоб напустити, треба цього диму, для того, щоб відволікати увагу від цих серйозних скандалів і прорахунків, і небезпеки перетворення України в практично в Сомалі. Сомалізація відбувається в українського внутрішньополітичного життя, тому що те, що ми бачимо на верхніх шаблях влади, да, коли замовляють вбивство свідків НАБУ, тому що я якраз підтримую ту версію, яка витікає з твоїх етерів з Ваганяном, тому що він же якраз частіше за все згадував прізвище якраз Єрмолаєва, що його найскандальніші були історії з тим, як заробляли на ньому всі члени цієї Національної ради з безпеки і оборони, які брали то 3 мільйони, то 5 мільйонів хабарів за те, щоб одні брали за те, щоб когось внести в список, за інші то когось вичеркнути з цього списку. Ну і відповідно після таких зізнань абсолютно очевидно, що слідчі детективи НАБУ мали зацікавитися його показами самого Єрмолаєва і відповідно встановили, мабуть, з ним зв'язок, про що дізналися відповідно представники цієї зеленої команди. І, мабуть, з тим були пов'язані
оці замахи на нього для того, щоб змусити його замовчати. Ну, в мене така логічна вибудовується версія. Ну, а так я кажу, що те, що відбувається на самих верхніх щаблях, да, коли абсолютно свавілля в плані накладання санкцій, що на тебе, що на п'ятого президента, ну, тобто і ті самі явища з оцим свавіллям, вони ж, на жаль, дають ознаки і на нижчих соціальних щаблях, коли тоді вже і чому командиру бригади не замовити вбивство якогось односельчанина своєї дружини, який начебто там своїм мотоциклом не давав їй спати. Ну, тобто оця сомалізація, про яку я, на жаль, попереджав ще 7 років тому, якраз і вживали тоді своїми опонентами це слово, коли вони, мої навіть однокашники, мої військові колишні перекладачі казали, да хуже не буде. Я кажу, почекайте, ну ви ж самі пам'ятаєте наші спогади наших колег-товаришів від їхнього перебування в місіях ООН чи Червоного Хреста в тому самому Сомалі, в Ефіопії, в страшні ці події, в Судані, в Ємені, в Сирії, в Лівії. Ну, це ж все в нас є така книга спогадів перекладачів військових випускників нашого військового інституту, де багато якраз таких оповідань, найвідоміша, між іншим, книга присвячена військовим перекладачам, називається «Малярія». Її написав від імені Віяківця, випускника нашого військового інституту іноземних мов, але написала людина, киянин, який ніякого відношення не мав до нашого інституту, просто працював багато років там за кордоном з нашими колегами, тому переймався так цими нашими байками, історіями. Тому я і попереджав, що якщо ви обираєте цього, вибачте, генітального піаніста, випускника КВН Криворізька шпана команди з такою одіозною назвою, якщо ви обираєте його верховним дипломатом, ну так зрештою він і приведе вам таку шпану і Верховну Раду, а ви даєте їм ще монополію на владу в країні, де сьогодні через наявність оцих всяких збочинців, зловмисників і зрадників, от наш практично якийсь вертеп розврата перетворилося. Я кожен раз, коли я бачу з твоїми колишніми колегами по попередньому скликанню, там саме Ірина Геращенко, Марія Іонова, Іванка Цинцадзе, я їм співчуття висловлюю, тому що вам доводиться роки свого життя, вже 7 років проводити в цій клоаці. Ну, адже, як свідчать соціологи, за статистикою ми живемо один раз, адже іншої спроби не буде прожити це життя. Ну, тому і співчуваю не тільки ним, а всім нашим співвітчизникам, які стають жертвою цього свавілля сьогодні. Ну, давай відверто казати, що не тільки народні депутати витрачають зараз марно роки свого життя в Верховній Раді, а вся країна просто спостерігає, як в неї крадуть життя, долю і фактично майбутнє. І це відбувається от навколо такого, що, ну, давай відверто, всі ж зрозуміли, Юля була покірна, Юля була така спокійна, Юля готова була на все, що завгодно, вона виконувала всі забаганки. Але для того, щоб прибрати Кулебу, для того, щоб прибрати все інше, давай відверто. Ми розуміємо, що не тільки тому, що Юля не могла впоратись, а й ще тому, що вона не задовольняла, і взагалі не задовольняла офіс. Але є ж інші причини, ми з тобою обидва знаємо про це. Скажи мені, будь ласка, які причини того, що реально офіс зараз пустив під ніж цей Кабмін, і, до речі, тут у нас новий збирається. От я дивлюсь, що він вже точно в тому новому Кабміні не буде Оксана Лісового, міністра освіти і культури, не буде і науки, вибачте, Наталі Калмикової, міністра у справи ветеранів. До речі, дуже дивно, вона ж все виконувала. Вона ж виконала всі їх забаганки по меморіальному військовому кладовищу. Вона все, що вони хотіли, робила. Не буде Тараса Качки, це дивно, прем'єр-міністра з євроінтеграції. До речі, це що говорить про те, що євроінтеграцію хочуть ще більше на паузу поставити. І не буде Олексія Кулеби, віце-прем'єра, міністра з відновлення правої руки Єрмака, фактично, в тому Кабміні. І, до речі, та людина, яка повинна отримати незабаром підозру в корупції. То в мене запитання до тебе. Що у нас відбувається, що трапилося, і взагалі, чи послідує за міністерським перезавантаженням посольське?
бо це найцікавіше. Ну, це абсолютно правий. Я перепостив навіть Я вибачаюсь, Дмитро, маленьке прохання до наших глядачів. Друзі, я дуже прошу вас, поставте вподобайку зараз, каналу потрібна ваша підтримка. Поставте комент, напишіть в коментарях, звідки ви дивитеся ефір, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Нагадую, влада намагається закрити доступ каналу, тому використовуйте VPN для того, щоб дивитися. І якщо ви використовуєте VPN, пишіть про це теж. Якщо ні, теж пишіть, звідки ви дивитесь. Місто, селище, країну, регіон, район, область. Це потрібно і важливо. Дякую, що ви активні. Ну і не забувайте вподобайки, підписки і коментарі. Дмитро, вибач, тобі слово. Ну, я, між іншим, дасть висловити тобі підтримку за те, що ти став жертвою такого свавілля. Ну, сподіваюся, що в них не вийде заглушити твої соціальні мережі, тому що вони насправді дають можливість викрити те, про що мовчать провідні українські мас-медіа, а мовчання – це великий гріх, і рабство починається з мовчання, про що я не втомлююсь повторювати. І ми не маємо права сьогодні зберігати оцей обітницю мовчання, тому що ті, хто мовчать, зрештою стають не просто свідками, а співучасниками цих злочинів. Ну і я дійсно перепостив твій текст про те 4 причини головні про цієї от скоропостижної відставки Кабміну, тому що дійсно треба було прибрати з одного боку. Ну, по-перше, це відволікти увагу від тих скандалів, які сьогодні лунають в українському внутрішньополітичному житті. По-друге, прибрати таких одіозних персонажів, проти яких порушені кримінальні справи чи вручені підозри, тому що сьогодні лунали в стінах Верховної Ради ці прізвища, що 6 членів цього Кабміну, вони входять під підозрами, ну і в тому числі от згаданий Кулеба, так само, як в минулому році переформатування відбулося для того, щоб прибрати кума Чернишова з цієї Dream Team, цієї команди мрії, то тоді переформатований був Кабмін. Ну і зараз це ж зрозуміло, що і пані Свириденко, і той самий Кулеба, вони найближчим часом отримують ще додаткові підозри, звинувачення, тому що всі ж були вкрай збентежені оціми подіями, які там на її, так скажемо, педагогічній ніві відбувалися. Людина має вирішувати такі серйозні проблеми сьогодні суспільства, а вона присвячує час драгоцінний читанню лекцій. Правда, ніхто з студентів не може дати свідчення про те, що вона дійсно ці лекції комусь читала, але отримує там по 3 мільйони на рік за ці лекції, але зрозуміло, чому це відбувається, тому що вона навзаєм включила пана Милованова в такі ласі шматки українського пирога в наглядові ради, як відомо, і Енергоатому, і Укроборонпрому, де він, в свою чергу, отримує величезні гроші. Ну і, відповідно, ті скандали, які виникли з Віндічгейтом, вони ж були саме на перших буквально годинах цього Кабміну. І ми ж пам'ятаємо, як поводили себе безвідповідально члени цього Кабміну, коли підписували ці підозри тому самому Порошенко, абсолютно без належних причин. І той самий Філіп Пронін, який досі лишається в цій команді, хоча нема вже клейма, де ставити на ньому. Ну і дійсно та проблема, яка найболючіша сьогодні для майбутнього опалювального сезону, що не готові абсолютно місцеві органи влади, бюджети не отримують відповідних субвенцій. Ніна Южаніна переповідає зараз статистику, що в кращому випадку 20% лише належних коштів для підготовки до найближчого опалювального сезону були виділені. Вибач, будь ласка, але ж тоді ми розуміємо, що буде. Давай відверто. Ті, кого зараз зняли, скажуть, ми хотіли, ми намагались, ми були готові все забезпечити, але нас зняли, ми не встигли. Ті, кого призначать, скажуть, ми хотіли, ми намагались, але ми запізно були призначені, ми не винні. І всі це розуміють. Це цинічно, це зухвало, це рідотно, але це робить влада. Але ж постраждають люди. Ну ми ж всі це розуміємо. Люди ж постраждають через це. І більше того, коли пані Южаніна каже про те, що дійсно 20% тільки виділяється,
Ну так Кабмін же це знає. Кабмін же все в курсі. То для кого ж ця історія, щоб ну давайте ми там зробимо красиву мину при поганій грі. Дмитро, ну давай відверто казати, вони ж просто кидають українців фактично напередодні зими. І це, ну як знаєш, пам'ятаєш, кожен сам за себе. Рятування потопаючих – це справа рук самих потопаючих. Але це ж не державницька позиція. Ну і тим більше при загрозливій ситуації з нальотами нічними. От ми всі ж за останні дні неодноразово були свідками того, як лунали сигнали повітряної тривоги вже після того, як тут в квартирі все здригалося через те, що С-400 долітають за лічені хвилини до київських районів, і відповідно ми не маємо можливості їх відповідно дуже часто перехоплювати. І та кількість ракет, не тільки таких як С-400, а головне найнебезпечніших для нас це балістичні ракети, той самий Іскандери, кінжали, ну і надзвукові ракети Циркон. Вони ж виготовляють їх сьогодні завдяки масштабуванню в кількості до більше 1000 на рік. Відповідно, для того, щоб нам ефективно збивати ці ракети, нам треба було б за звичайними там пропорціями, розрахунками 1 к 2 як мінімум. 1 к 2 як мінімум. До речі, наш президент вже заявляє, нам потрібно 300 ракет для Петріотів на зиму. До речі, я тільки за. І 300, і 500, і 800. Але ж він знає, що Європа готується зараз до війни сама, в неї залишились залишки. І, до речі, дуже красиве звернення. Тільки до Європи звертається. До Сполучених Штатів, які виробляють, не звертається з цим питанням. Але вже повідомив, нам нададуть право виробляти ракети, все інше. Ну, ми ж розуміємо, що потім він буде звинувачувати у всьому саме наших партнерів. І буде мовчати про те, що звернув виробництво і розробку коралу і нашого українського ППО. Але ж ПРО, вибач, будь ласка. Але про це він не згадує. Що ж так? Ну, не тільки коралу, і кільчень. От і кільчень, до речі. Спустили всіх собак, усі говорящі голови Банкової, коли я ще 2 роки тому почав наводити тоді дані про те, що в нас план озброєння української армії протиракетними системами був розрахований якраз там на 5 років, але ж його зупинили, тому що тоді купувати білоруський бітум було набагато важливіше. І дійсно на цей білоруський бітум витратили в 10 разів більше тоді, тільки за 1 рік, ніж треба було виділити на початок цієї програми, яку мали за 5 років завершити, і згідно якої ми мали б навіть в ідеалі кращі тактико-технічні характеристики цього комплексу, ніж маємо в Patriot, тому що там висота відслідковування цілей була на 25%, довжина, глибина, вірніше, на 20-30%. Одночасно могли відслідковувати до 16 цілей, а не до 8, як в Patriot. Ну, але ж навіщо було виготовляти власне ППО, коли можна було заробляти на кожній тонні бітуму, прокручуючи їх через оці офшорні прокладки. Да? І тепер вони мають такий серйозний запас для того, щоб фінансувати сьогодні ті чи інші голосування в Верховній Раді завдяки тому, що прокручувалися ці оборудки. Ну, а більше того, на Firepoint за ці роки було витрачено в 20 разів більше, ніж треба було витратити на українську систему кільчень, яку розробляли найдосвідченіші ракетники з багаторічним досвідом підприємства, в яких 82 роки досвіду ракетобудівництва. Вони аж віддали людям, які вчора ще виготовляли ці бетонні вази для квітів, да, а сьогодні стали видатними ракетобудівниками. Ну, але ж просто в цій компанії є великий інтерес Міндіча і Зеленського, мабуть, тому вони і отримали всі ці великі асигнування. Не сперечаюсь з тобою, взагалі погоджуюсь на 100%. Хочу сказати, що нас активно дивляться зараз. Я завжди, ти знаєш, зачитую, хто звідки. У нас Калгарі, Італія, Дубно, у нас Барселона, у нас Мелітополь, Ессен, Рівне, Троя, Київ, Тернопіль, Кривий Ріг,
У нас Броди, Львівська область, Бон, Ганновер, Буча, Київ, Польща. Друзі, пишіть, будь ласка, в коментарях, звідки ви дивитесь. Це дуже важливо. Дійсно, і дякую вам за вашу активність, за те, що ви не байдуже. Дмитро, але давай відверто. Привітаю твоїх підписників. Ich wünsche Ihnen einen wunderschönen Abend. Meine gratulazioni. Oggi questa sera tutti gli stradi non portano a Roma, come sempre, però conducono al canale Борислав Береза. Il senso primario. Браво! Я зрозумів, що ти закликаєш підписуватись і бути на каналі, мабуть, я правильно зрозумів? Ну, кажу, що сьогодні дороги всі ведуть не до Риму, як завжди, а до каналу Борислава Береза. Як кажуть іспанці, de todos modos tendrá lugar el encuentro que está predeterminado. Кожна зустріч, які судилися відбутися, обов'язково відбудеться. Так що, дякую тобі за запрошення. Дмитро, туда рабалеха беаколь. Що можу сказати? Полтава ще з нами, Згоржець, Сарни, Рівненська область, Троє на місці, Черкаси, Хмельницький дивиться. Я дякую вам за вашу активність. Пасивних у нас вистачає, особливо на 4-му поверсі Офісу Президента. Нам активні потрібні, з ними відстоювати країну легше і відбудовувати. Дивись, при всьому цьому, ну давай відверто, торги за голоси у Верховній Раді все ще тривають. Можна сказати, що так було завжди. Я визнаю, я ж сам пам'ятаю це, і я сварився постійно, казав, що ну не можна так робити, це цинічно, але так було. Ну, але це не занадто цинічно виглядає те шоу користолюбства і цинізму, коли в країні повномасштабна війна. І скажи, будь ласка, а знайдуться голоси за поклада на голову СБУ, тому що ми пам'ятаємо, ще Єрмак хотів його призначити. Намагався декілька разів, не вміг зібрати голоси. І навіть зараз я запитав депутатів, а що ви не хочете? Ну він ідеальний жандарм, але буде служити Зеленському вірою і правдою. А ви що, проти того? І вони кажуть, що ні, за нього не хочемо, бо ми його боїмось. Народні депутати України кажуть про людину, яку вони повинні дати голоси або не дати, що вони його бояться. Ти можеш мені пояснити, що відбувається? Ну, я думаю, якщо було б таємне голосування, то, напевно, він би не набрав достатньої кількості голосів. Але оскільки люди розуміють, що в нього на кожного збирається компромат і відповідна папочка, і є ті чи інші аргументи тиску, ми ж бачили, що відбулося з тим самим Верховним судом адміністративним, який замість 2 місяців розглядав питання зняття санкцій Порошенка 18 місяців, 9 разів більше витратив часу, ніж це передбачено Кодексом адміністративного судочинства. Чому? Тому що їм треба було ці 18 місяців збирати компромат, і вони дійсно виконали це завдання. Їм з 5 суддів треба було 3 позбавити можливості чесно вирішувати цю справу. Ну і на головуючі знайшли навіть компромат на її батька, який колись там в тій чи іншій, там, не знаю, приймальній комісії працював в університеті, і начебто хтось написав на нього заяву, і почали піднімати ці справи там минулорічні, ну, не знаю точно в якого року, але тих чи інших людей з колишніх його студентів знайшли для того, щоб вони засвідчили, що саме ця людина спонукала їх до хабарництва чи до іншого якихось там неблаготворних якихось дій. Але так чи інакше вони ж не пасуть задніх, і ці якраз агенти СБУ, вони ж були на контакті з суддями, про що дізналися адвокати Порошенка, і вони навіть назвали імена, прізвища цих людей. От я вчора попросив нашого спільного товариша, колишнього твого колегу, депутата Валера Карпунцова, він мене надіслав якраз з свого архіву оці свідчення суддів, які за останні роки давали, самі відверто заявляли про тиск з боку СБУ, зокрема по справі того самого Романа Червінського якщо я не помиляюсь, зараз прізвище не згадаю, в Кропивницькому, коли розгляд був справи, то суддя заявила, що на неї тиснули офіцери і слідкували за її приватним життям, навіть був підпал її машини, спроба пограбування її будинку, і вона відверто про це писала, про ці зухвали от такі прояви свавілля і тиску на неї. Там в Дніпропетровську подібні були теж події, які
ті, хто не боялися підняти це питання і про це заявити офіційно. Але ж, на жаль, ми розуміємо, що це тільки верхівка айсберга. Насправді таких от елементів і проявів тиску, їх, думаю, сотні, якщо не тисячі. От навіть свого часу керівник Ради суддів надіслав мені вчора теж офіційну заяву. Він в перші буквально місяці царювання Зеленського, коли Портнов повернувся і почав укручувати всю свою систему тиску на правоохоронні органи, на судочинство, то тоді до нього зверталися судді, які давали свідчення, що да, нам дають вказівки, як правильно голосувати на цих чи інших зборах суддівських органів. Тобто це було наявно буквально з перших тижнів вже повернення тоді Портнова до кураторства всієї нашої правоохоронної системи, і тому і не буде для мене, чесно кажучи, сюрпризом, якщо в відкритому голосуванні багато з депутатів побояться висловити відверто свою позицію і віддадуть голоси за подібні призначення. Ну, тут ти розумієш, є історія одна. Він же все ж таки депутат, він повинен як мінімум брати на себе відповідальність, не боятися і приймати рішення. Слушай, дивись, ти думаєш, на мене ж не тисли, тиснули. І постійно, і це нормально. Або ти витримуєш цей тиск, або ти стаєш, як пам'ятаєш, Керніс, коли сказав, хто такий? Кнопка. І от в мене відчуття, що у нас повний парламент, на жаль, цих самих кнопок. Ну, що робити? Таких обрали. Але я хочу поговорити з тобою про міжнародну політику. Дивись, Данія, Франція, Німеччина, Італія, Нідерланди, Іспанія, Швеція, Норвегія, Україна і Велика Британія створили антибалістичну коаліцію. Більше того, ну, скажімо так, звучить дуже добре. І про це, до речі, повідомили українські ЗМІ. Але тут головне, щоб це об'єднання не було по ефективності таким самим, як коаліція охочих і рішучих, про які ми чули багато обіцянок, і які, на жаль, ну, останнім часом не просто зникли з інформаційної площини, а навіть з практичної. Більше того, повідомили, що до коаліції охочих приєдналися Молдова і Північна Македонія. Ні, я розумію, що це дуже потужні країни, але є проблема інша, що з цієї коаліції вийшла Болгарія і зупиняє всю допомогу Україні. І за словами голови болгарського уряду, Софія відмовляється від форматів, які наполягають на розв'язанні конфлікту військовим шляхом. Ну, це проблема для нас, це відверта проблема. Ми бачимо, що в стані Орбана заміна, давай відверто. То в мене запитання, скажи, будь ласка, чого чекати від цієї коаліції і чого взагалі чекати? Це все ж таки інформаційна підтримка чи практична? Бо ми ж розуміємо, ну, скажімо так, що можна імітувати бурхливу діяльність, а можна мовчки діяти. Що ми зараз спостерігаємо? Ну, на жаль, дійсно, Болгарія зберігає такі проросійські сентименти. Я сам був свідком, відвозив дітей там в табір літній і побачив багато там фотографій в публічних місцях російських зірок, своїми там ті чи інші публічні особи вихваляються своїми зв'язками з Російською православною церквою. Ну, тобто, на жаль, це сьогодні наявний факт. І, на жаль, Зеленський для того, щоб покращити свої стосунки з нинішнім керівництвом, мало чого зробив. Воно одного боку призначив секс-інструктора на посаду посла, яка зганьбилася буквально в перші там тижні свого перебування, коли чеська амбасада в Софії проводила на центральних вулицях виставку злочинів російських агресорів в Україні, а вона навіть не з'явилася на відкриття цієї виставки. Такий був ганебний факт. Ну, більше того, він коли здійснив свій візит 2 роки тому, коли пан Радєв ще був президентом. Якщо пам'ятаєш, там були дуже напружені в них такі розмови, які залишили неприємний дуже осуд на такий осадок в тодішнього президента, сьогодні прем'єр-міністра Радєва, хоча він, ну, насправді є першим в Східній Європі натівським генералом, льотчиком. Тобто в нього така абсолютно прозахідна позиція, але якось наш найвеличніший дипломат спромігся розмовою на підвищених тонах, коли він пред'являв претензії тоді Радєву за якісь там не дуже прихильність таку недостатню до української справи, то він налаштував його тоді ще. І сьогодні, на жаль, ми пожинаємо плоди. Ну і це ж
особливості такого психологічного стану нашого президента, що він вбачає в собі такого найвеличнішого дійсно сьогодні лідера сучасності, який своєю поведінкою може там поміняти ті чи інші ставлення світової преси до якогось там політика, ну, переоцінює свої можливості і свої здібності, і це віддається в знаки, на жаль, на сучасній ситуації, і будемо вважати, що ця коаліція, то вона була охочих, то бажаючих, тепер антибалістична коаліція, ну, що вона спроможна буде хоча б побудувати оці підприємства, на які нам дає сьогодні ліцензію Сполучені Штати, тому що реальна оцінка можливостей по випуску реальних цих ракет, вона ж каже, що це мінімум 5-6 років для цього потрібно. Тобто те, що ми так радіємо сьогодні цьому дозволу, воно не вирішує наших нагальних проблем. Ну це ж як в відомому анекдоті, пам'ятаєш, коли миші прибігли до сови і кажуть, що ось нас всі тут не тільки вже хижаки, а й звичайні там якісь зайці нас тут нищать. Ну і каже їм сова, вам треба перетворитися в їжаків. Мишам. Ну, вони побігли, ми це зрозуміли, нам треба перетворитися, потім присіли, думають, а як же нам перетворитися на хижаків? Побігли знов до сови, каже, почекай, як нам перетворитися на їжаків? Вона каже, я не тактик, я стратег. Ну, так і тут. Вони дали нам дозвіл, але як ми можемо скористатися цим дозвілом, навіть в умовах обстрілів української території, зрозуміло, що почати будувати якісь серйозні тут виробництва на теренах України, це піддавати їх ризику обстрілів російськими ракетами. Так, і тим більше, що навіть німці зараз порахували, що до того часу, як ми зможемо виробляти ці ракети, пройде роки, і нас просто засиплять ракетами росіяни, і це проблема. Тому нам треба вирішувати це питання зараз. Але, знаєш, одночасно почали з'являтися такі заяви. Наприклад, прем'єр-міністр Туск, прем'єр-міністр Польщі Туск назвав швидке досягнення миру в Україні малоймовірним. На його думку, Росія продовжить війну щонайменше до зими. Одночасно з цим Зеленський каже, що перемир'я з Росією може відбутися, але його дотримання – дуже складне питання. Росія поки не демонструє реальної готовності і до такого кроку. Слушай, якщо чесно, це смішно. Всі кажуть, що Росія не готова, а тут каже, готова. Готова, просто там важко буде утриматися. Що у нас попереду? Чи припинить через це Зеленський готуватися до виборів, а почне вже готуватися до того, що треба робити? Стабілізувати фронт, займатися проблемами мобілізації, забути про піар, забути переслідувати опозицію. Дмитро, давай відверто казати. У нас проблема в тому, що коли дві країни б'ються, у нас дійсно ми на виснаження, то якщо одна країна припиняє битися, а починає грати в вибори, вона може просто і вибори не отримати, і програти. То не здається тобі, що хтось загрався в ці вибори просто вже? Ну, на жаль, невідворотність покарання цієї заледної команди за їхні, м'яко кажучи, прорахунки, а реально злочини проти України щодо підриву її обороноздатності. Я не буду перелічувати всі ці фактори роззброєння, розмінування, розведення військ, зриви ракетних програм і таке інше. Тобто вона їх змушує слідкувати за своїми рейтингами набагато уважніше, ніж слідкувати за нашими перемогами на фронті, і відповідно ці судорожні такі спроби максимально утримати цей рейтинг і будь-якою ціною зняти потенційних конкурентів з пробігу, вони і свідчать про те, що це є для них найпріоритетнішою сьогодні метою, і відповідно страждає від цього українське суспільство, яке знаходиться в страшному сьогодні становищі такої демографічної величезної ями. Ось зараз статистику надали європейські країни, що знов побили рекорд в червні місяці. Рекордна кількість українців виїхала з України і отримували статус біженця в країнах Європи, причому навіть такі, які раніше не відрізнялися якоюсь максимально ставленням прихильним до українців, як та сама Італія, де мінімальна допомога, але там щось, мені здається, до 10 тисяч за останні тижні з'явилося вже
релокантів, да, українських біженців. Ну, можливо, зараз ситуація в Польщі якраз відлякує тих, хто були в Польщі, і вони переміщаються в інші країни, але і в Німеччині, і в Словаччині, в Угорщині збільшується кількість наших біженців. Нагадаю, в нас народжується сьогодні в Україні втричі менше, ніж помирає. Рівно 160 тисяч народилося в минулому році, хоча за часів п'ятого президента було 340, більше, ніж в 2 рази більше. 160 народилося тисяч, а померло 480. А крім того, ще й виїхало майже 400 тисяч. Тобто, ну, ці страшні демографічні втрати України, вони ж нагадують найстрашніші часи панування передвісників цього зеленого шапітолію, де їхніх пращурів, цих червоних слуг сталінських. Ну, вони ж коли обрали собі це криваве ім'я, вони ж таку карму і на всю Україну накликали. Але давай відверто, у нас є багато внутрішніх моментів, які примушують виїжджати ту ж саму молодь. І при тому Зеленський навмисно зробив так, щоб вони виїхали, бо дуже боявся чергового картонкового Майдану. Ми це побачили, і це дуже було ефективно їм зроблено, але проблема в тому, що те, що корисно для Зеленського, не корисно для України. І це, ну, якби зрозуміло, лежить на поверхні. Але, ти знаєш, я сьогодні спілкувався з одним балтійським дипломатом, який мені сказав: от після того, що я дізнався про вашу скелю, після того, що я дізнався про 155-ту бригаду імені Анни Київської, в мене є питання, а як це мотивує чи демотивує приєднуватись до служби в армії? А як це мотивує чи демотивує відправляти своїх дітей, наприклад, в ту ж саму скелю? Я кажу, ну, в скелю всі не потрапляють, там є нюанси деякі, неважливо. Чи розумієте ви, Борислав, він каже, що багато українців обособлює, раз так там, то і всій армії теж. То чи не здається тобі, що, по-перше, ми побачили неймовірний дискредитаційний проєкт, саме проєкт по дискредитації армії, по додатковому зриву мобілізації, по фактично демотивації молоді приєднуватися до армії, і плюс підкинули непогану історію нашим ворогам. Але в мене питання, а хто ж відповів за це? Хто ж призначив цих комбрігів, комбатів? Хто несе за це відповідальність? Хто створив ці умови? Хто зірвав мобілізацію? Хто звільнив Залужного? Хто ж ця чудова людина з таким об'ємом повноважень і тотальною некомпетенцією? Я чому запитую? Тому що, ну, мені здається, що ми будемо мати наслідки через це. Бо багато, от я сьогодні йому доводив, а я, наприклад, кажу, служив. У мене було 2 комбриги і 2 комбати. І обидва, ну, я до обох сам ставлюсь з великою повагою. Я знаю це. А він мені каже, ну, почекайте, але це ви. А ті, хто не приєдналися до ЗСУ, в них ж зараз мотивація нульова. Дмитро, мені здається, він має рацію. І чому ми не маємо зараз нових, швидких якихось інформаційних кампаній по врятуванню іміджу армії? Чому Зеленський мовчить? Чому він боїться про це? Він тільки може сказати, спіймали, от пам'ятаєш, спіймали комбрига, все, буде всі покарані. Як покарані? За що покарані? Знову він завжди каже про покарані, але ми ж пам'ятаємо, нещодавно, в той же день, коли на мене наклали санкції, жорстко покарали його кума Чернишова, з нього зняли браслет. То ж саме, це от в один день сталося. То в мене запитання, а що у нас попереду? І чи не здається тобі, що ми заходимо в суцільний хаос і невизначеність? І це та сама історія, коли турбулентність така сильна, що нас може просто, ну, непогано потрощити. І тішитись цьому будуть тільки вороги і ті, хто хочуть, щоб їх не наздоганяли за те, що вони скоїли під час свого правління. Ну, це ж головна мета путінської гібридної війни – хаотизація внутрішньополітичного простору. Нагадаю, що Путін відверто казав відкритим текстом свого часу, коли запитували його на зустрічі з російськими провідними мас-медіа, хто наші кандидати на виборах в Україні. Містер Хаос чи генерал Хаос, хто швидше призведе до хаотизації внутрішньополітичного життя, то і наш кандидат. І тому вони ставку зробили на Зеленського, тому що це найбільший взагалі успіх російської гібридної війни.
призначення на посаду Верховного Головнокомандувача не просто чотирикратного ухилянта, а це ж була єдина людина в інформаційному просторі в Україні, яка так зухвало, бридко так ставилась до свого патріотичного обов'язку, до цих повісток, яких він отримував. Пам'ятаєш, як він висміював їх? І саме за ось таким трагічним поворотом долі саме ця людина стала нашим верховним головнокомандувачем. Тому і це все рівно, що призначити на посаду керівників дитячого якогось там дитячого садка відвертих педофілів. Ну і потім дивуватися, чому дітей забирають з цього дитячого садка. Де в Зеленській йде мотиваційна відповідна кампанія мобілізаційна. Ну, я свого часу на своїх сторінках в соціальних мережах я наводив приклади, як свого часу той самий Рейган, з яким порівнювали Зеленського, як він брав участь саме в мотиваційних мобілізаційних кампаніях за часів ще Другої світової війни. Як, ну, я вже не кажу про Черчилля, з яким взагалі не можна Зеленського порівнювати, але які в них були відповідні мотиваційні кампанії, прояви, як в сучасній ізраїльській армії, да, возвеличують героїзм ізраїльських військових, ну не тільки там льотчиків і представників там Сайерет Маткаль, елітних підрозділів спецпризначенців, але і звичайних бійців з підрозділів Голяні, припустимо, да, бойових таких от штурмових підрозділів, їм присвячують пісню. От я навіть там наводив приклад пісні, яку написав син мого товариша, колишнього ізраїльського льотчика, да, Офера Кержнера, Їфті, яка сьогодні лунає на урочистостях саме в ізраїльських містах. Ецлену Баган називається ця пісня. Те, ну, такий мотиваційний, мобілізаційний, патріотичний підйом відчувається. В нас, от вони об'явили зараз у цю 1000 весну. Ну, хотілося б побачити, що там в цій 1000 весні буде, але поки що те, що я чув, хто там номінується, це вже не якесь там мило, абсолютно не підв'язано до сьогоднішніх потреб українського суспільства. От зараз 2 дні тому, мені здається, голосували там на якомусь профілі за довіру чи недовіру тим чи іншим військовим керівникам. Я до своєї прикрості тільки з того списку, крім Броді і Білецького і Дениса Прокопенко, я більше нікого з таких розкручених персонажів там не побачив. Тобто, що в нас тільки 3 герої, на яких можна рівнятися, де в компанії з бікбордами, на яких мають бути розписані подвиги українських військових. От я скільки разів на своїх сторінках в соцмережах розповідав про тих, кого нагородили Верховною нагородою сьогодні, зіркою Героїв України, але про яких майже ніхто нічого не знає. Де в нас компанії з тими ж самими бікбордами по Україні з розповіддю про їхні подвиги, для того, щоб на їхньому прикладі виховувати нові покоління українських патріотів. Ну, їх 2 роки тому, я пам'ятаю, мене обурило, як на кожному розі в Україні були реклами російських цих онлайн-казино. А я не бачив жодної фотографії українського героя, начебто на іншій планеті якісь відбувається протистояння з найпідступнішим ворогом людства. Тобто люди, які прийшли з шоу-бізнесу, вони ж мали привнести з собою якийсь креатив. А де подібні твори, як це було з кіборгами, припустимо, за часів 5-го президента Ахтема Сейтаблаєва. Чому навіть чому сьогодні не виділяють гроші талановитому українському режисеру для того, щоб він подібні фільми знімав? А я можу тобі пояснити, тому що герой має бути один. Ти бач, навіть пса патрона прибрали, бо так, він віджирав трохи рейтинга у найвеличнішого політичного діяча сучасності по версії Андрія Єрмака. Друзі, я хочу вас попросити, а будь ласка, додайте вподобайок і коментарів. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу. І, до речі, чи не думаєте ви, що ця історія, вона показує 2 моменти? По-перше, армія – це завжди відображення суспільства. Завжди. Для тих, хто каже, що ні, інакше, повірте. От все як в армії, все як в житті, все як в суспільстві. Скільки алкоголіків, наркоманів, крадіїв в суспільстві, стільки в армії. Стільки порядних, героїчних, стільки чесних, відважних, патріотичних, стільки в армії в суспільстві. Це дзеркало.
І тут треба розуміти, хто тримає це дзеркало сьогодні в руках. То напишіть, будь ласка, як ви вважаєте, те, що ми зараз спостерігаємо, те, що фактично нищиться репутація військових і навіть не намагаються її врятувати інформаційними кампаніями, поясненнями. Я не знаю, мені здається, що це якраз була би історія, коли можна було б показати, дивіться, не всюди так. Це перше, не всюди, але цього немає. А друге, це для того, щоб Зеленський нарешті зрозумів, що якщо він не буде займатися своїми справами, то ситуація буде погіршуватися. Бо, якщо хтось не знає, хай подивиться, що було після війни, наприклад, в тому ж самому Ізраїлі, що творила Агана, а саме польові командири окреме, що було в Хорватії, Сербії, що було, це дуже цікаво, у Вірменії, до речі, це от у Грузії, вивчати історію повоєнний період в країнах дуже важливо, і треба розуміти, що буде. І повірте, 155-та бригада здасться нам всім дуже непогану історію, що я не жартую, якщо вчасно не провести профілактику. Але цього не відбувається. Може тому, що люди, які цим повинні займатися, не планують жити в країні. Я, до речі, про це задумувався. Що вони так ведуть себе, тому що тут не бачать себе, свого майбутнього. Тому поставте вподобайки, підпишіться, прокоментуйте, поширте відео, напишіть, що ви думаєте з цього приводу, а ще напишіть, звідки ви дивитесь. Місто, селище, країна, регіон, район, область. Пишіть, це важливо. Ми повинні розуміти, де ви можете нас бачити, де ні, де влада вже почала блокувати. Я дякую вам за вашу активність. Дивись, до речі, Польща, от ти казав, що там історія, як повертати українців, в Польщі відбулася подія, яку можна було використати в своїх інтересах. Бо ситуація трапилась доволі абсурдна, паскудна і, до речі, загрозлива. Там антиукраїнська істерія призвела до того, що один поляк почув, що інший говорить по телефону, ти читав про цю інформацію сьогодні, сьогодні польські ЗМІ вийшли з цим, подумав, що він українець і побив його, зламав йому носа, щелепу. Потім з'ясувалося, що він не українець, вибачте, помилились. Уявляєш собі? А там в Польщі вже перелякались, кажуть, чекайте, це вже, це поплавило людей. Це призвела ситуація, яка, була. Так скажи мені, будь ласка, перше питання. Чи призведе це до міграції, як ти вважаєш, з Польщі до інших країн ЄС? Що може допомогти схаменитися польським політикам? І головне, чи скористаються ситуацією українські політики для того, щоб нагадати українцям головне? Можна жити де завгодно, більш-менш комфортно, але вдома ти можеш бути тільки в одній країні, в своїй. І тому або ми захищаємо свою країну, або потім спостерігаємо те, що відбувається в Польщі, по всіх інших країнах. Про це, до речі, у нас мовчать. Я не бачив, щоб про це говорили політики. В нас на полицях нашого книжкового клубу є книга мого старшого товариша, першого посла України в Ізраїлі, коли був першим консулом, Юрія Щербака, називається «Україна в обіймах Польщі», де розповідається про ті якраз чудові випадки жертовності, такої гостинності надзвичайної, яку ми відчували, я на своїх дітях, які опинилися буквально в перші дні в Польщі. І треба робити в першу чергу на цьому наголос, що ми дякуємо братньому польському народу за ту допомогу, яку він надає. Не натискати зараз на больові точки, тому що це тільки на користь російському агресору. Це ж в наших, на жаль, підручниках спецфакультету нашого спецпропаганди, воно якраз і пройшло. Це йшлося, що найлегше всього національну ворожнечу розпалити, і це те, що завжди на поверхні, і те, що викликає таке обурення, яке може потім загоювати треба. Одну фразу скажеш, а потім загоювати треба буде роками. Тому я б утримувався зараз на місці українських політиків від якихось різких заяв і претензій, так скажемо, до польського керівництва, тому що це тільки може підняти їхній рейтинг. І, як ми бачимо, на жаль, це дійсно допомагає тому ж самому Зеленському і його польському сьогодні візаві напередодні його президентських виборів підняти собі на декілька пунктів його рейтинг, тому що, на жаль, статистика засвідчує, що зміна ставлення поляків до українців, вона відбувається досить серйозно і в негативний бік.
Ну і тут розповідати про те, що це в першу чергу працює на інтереси найзатятішого нашого ворога для обох країн, хто нас віками пригнічував і знищував. Саме Російська імперія, і сьогодні саме агенти російської гібридної війни, вони максимально активно працюють на цьому фронті, поширюють. Ну, навіть я просто бачив статистику в тому ж самому Твіттері, да, яка вихваляють дехто нашого Федорова, що він з Маском там знайшов спільну мову і відповідно працює сьогодні виключно на користь України система Starlink. А от модерація в Твіттері працює здебільшого сьогодні на розпалюванні ворожнечі між нашими країнами. І я б якраз наводив тут приклади і висловлювання найбільш авторитетних для тих самих поляків, лідерів католицької церкви, того ж самого папа Івана Павла II, який був абсолютним авторитетом, і свого часу це була безпрецедентна подія, коли на першу його папську візит в передмістях Варшави зібралося 10 мільйонів поляків. Тобто треба якраз нагадувати його слова, що ми прощаємо і просимо вибачення, що, на жаль, безкінечно можна тиражувати ці цифри взаємних претензій, взаємних жертв, але це, на жаль, не призведе до залагодження цієї рани. От я часто наводжу приклад відомого ізраїльського класика ізраїльської літератури Амоса Оза, з яким мені мав честь бути добре знайомим, навіть був першим перекладачем його творів на українську мову, там ще 33 роки тому для журналу «Всесвіт» українського. Він казав, що «Івша лерапе пцаїм макель» – не можна лікувати рани палицями. Треба дати їй можливість загоїтись і знайти шляхи порозуміння, тому що, як сказав той самий відомий філософ Мартін Бубер, тому що люди відчувають себе одинокими через те, що замість того, щоб будувати мости, вони будують стіни, але, слава Богу, ці стіни, які ми будуємо на землі, вони не досягають небес, тому треба робити наголос на тому, що нас сьогодні об'єднує нашій спільній боротьбі з найкривавішим ворогом сьогодні цивілізованого людства, путінської агресії, не давати можливості розпалювати, тому що я був сам, на жаль, свідком того, як в 60-70-х роках радянському КДБ вдалося посварити дві найпотужніші антирадянські діаспори в світі, українську і єврейську, коли той самий одіозний Арманд Хаммер, який був подвійним агентом, вивез тоді з Радянського Союзу цілий архів підроблених документів КДБ, де були виписані посвідчення на представників української патріотичної громади в Ізраїлі, де їх звинувачували в тому, що вони були найжахливішими злочинцями німецької окупаційної армії в Польщі. Знову ж таки, це в Польщі якраз відбувалося. Да? І через це був виданий Іван Дем'янюк ізраїльським властями. 16 років його тримали в в'язниці і, зрештою, навіть був приречений на смертну кару, поставили в нього перед його камерою шибеницю, на якої мав бути повішений. І зусиллями тоді такого дуже талановитого, активного ізраїльського адвоката Йорама Шефтеля, дякуючи тому, що вже впала тоді залізна завіса, вдалося дістати оригінальні документи і засвідчити, що той самий Іван Гайом, цей Іван Грозний, з яким асоціювали Івана Дем'янюка, насправді був не Іваном Дем'янюком, а Іваном Марченко, що він був не з Вінниці, а з Дніпрянщини, що він був на 12 років старше, на 10 сантиметрів вище, що та посвідка, яка була виписана на його ім'я, вона насправді була виписана, там стояв підпис офіцера, який на той час вже давно не служив в цьому підрозділі. Зрештою, вдалося тоді врятувати його життя, хоча потім він ще там перебував довгий час в спеціальних пенітенціарних закладах в Німеччині, тому що так чи інакше розслідували його співпрацю з німцями, але головне, що він не був тим самим, на якого покладали такі страшні злочини. Таким чином, не маємо сьогодні ми права
підігрувати російським провокаторам для того, щоб і далі розпалювати цю ворожнечу. Тому б я б тут використав би якраз максимально авторитетних таких діячів, того самого Юрія Миколайовича Щербака, в якого вся родина, вона наполовину польська, на жаль, покійна Марія Йосиповна, вона з Польщі, і діти, відповідно, і Богдана, і покійний Ярик, вони наполовину поляки. І тобто таких долучати людей, в яких це серце крається через цієї трагедії сьогодні, для того, щоб максимально загоювати ці рани, а не розбурхувати їх. Знаєш, нема що додати. Єдине, що хочу сказати, трохи в бік. Я уявляю, скільки ми дізнаємось, коли зміниться влада, і коли відкриються архіви ФСБ. Скільки агентури сьогодні сидить в Києві, на Печерських пагорбах, в різних структурах. І, на жаль, мені здається, що деякі з них приймають рішення. Чому я так кажу? Ну, тому що злізики з Банкової мені підтвердили, хоча я довго не хотів вірити, що дату і само запровадження санкцій проти мене узгоджували з Веронікою Феншуй Офіс. Я не хотів вірити, тому що я, ну як це сказати, я все ж таки людина адекватна, я не можу повірити в таку маячню, але мені довели це навіть, ну це окрема історія, як, я не буду казати, але я після цього був шокований, я навіть написав, оприлюднив інформацію, і це суцільний треш. Я навіть тоді написав, що вони вживають. Не знаю, що вони вживають, але скажи мені, будь ласка, а як можна взагалі прокоментувати те, що українська влада консультується з астрологом, тарологом, Ворожкою, я не знаю, з питань призначень, зняття, накладання санкцій, дати. Вони що, поплавлені? І хто реально керує тоді країною? Ну, достатньо було просто прочитати біографію того самого Єрмака, вибач. Ну, він 2 терміни був помічником найодіознішого депутата, найодіознішої проросійської партії, то що був хтось більш такий з такою подмоченою репутацією, як той самий Ельбрус Тадеєв. Ну, мало того, що він входив до такого небезпечнішого бандитського групування в Києві, так він під час, якщо пам'ятаєш, голосувань за ці харківські угоди, він же фізично... Він забезпечував силовий блок партії регіонів в Верховній Раді. Так, і стрибав по українському прапору, який тоді розтягнули над кріслами, щоб не дати можливість там тушкам проголосувати. Тобто ця людина була в самому центрі оцього проросійського тут. Але скажи, ну як можна консультуватися по таких питаннях? Ну я не можу навіть сказати, давайте, ну шарлатанами, ну давай відверто казати. Ну шарлатанами. Ну що, вони поплавлені? Чи все ж таки це хтось з Москви через деякі своїх джерел не просто консультує, а керує не дуже розумними, недолугими маріонетками з Печерських пагорбів? Ну, коли в одіозної Оксани Хант, пам'ятаєш, як там її називали, Чорна вдова, він відповідав в неї за кадрові питання, і мені колись надіслали посилання на внутрішній чат тих, хто працював в Санаханті, і більш огидних там якихось епітетів по відношенню до Єрмака важко було вигадати, знайти. Тобто, ну, людина з такою репутацією, і саме вона потім там долучилася до того, що продавала ці міста для ларьків, для ФОПів в Києві, торгувала тими ж ласими шматками цієї київської землі для того, щоб поставити там той чи інший ларьок. Ну, тобто з таким бекграундом людина піднімається на самий верх української політики і так ганьбить Україну. Ми ж пам'ятаємо, як та сама Хіларі Клінтон не стрималася і абсолютно недипломатично себе поводила, коли закочувала очі до стелі, почувши доповідь Єрмака англійською мовою, де він спромігся в кожному реченні припуститися 5-6 помилок. Ну, тобто, як таку людину допускали взагалі до зовнішньої політики? Я вже не кажу до внутрішньої політики. Ну, і тому і підбирали таких от стюардес, як сьогодні, там, як корабельні сосни, і тепер новий кастинг, там, мабуть, сьогодні ввечері буде відбуватися на Банковій. Ой, і нема що додати. Єдине, що хочу сказати, так буде не завжди. Саме так було написано на кільці царя Соломона. І я в це вірю. Дмитро, хочу подякувати тобі за сьогоднішнє спілкування, за твої відповіді, за твій час. І, як завжди, тримаємося. Ми переможемо.
Україна Абсолютно. переможе. І Маємо потім, вистояти. Маємо вистояти. згодом, нам не буде соромно за те, що ми робили. Дякую тобі, Абсолютно. до нових зустрічей, па-па. Пока-пока. Дякую. Друзі, я вам щиро дякую за те, що ви сьогодні були з нами. Окремо подяка за те, що ви не забули підписатися, поставити вподобайку, прокоментувати, поширити відео. Я справді дякую вам. Зараз влада намагається закрити мене рота. Я бачу і ті хвилі, і тих довбограїв, яких вони наймають для того, щоб ті щось заявляли, і інше. Це мене. Я в цьому впевнений. Більше того, я впевнений, що карма існує і є принцип бумерангу. Просто раніше цей бумеранг не завжди повертався, а зараз обов'язково повернеться. Тому тримаємося, і все буде Україна. Підтримуємо один одного, не забуваємо про те, що треба допомагати ЗСУ. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка є запорукою того, що Україна є майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє України. Не буде ЗСУ, не буде лише майбутнє, України не буде. Тому гуртуйтесь всі навколо ЗСУ, пам'ятайте, що ЗСУ – це гарантія того, що ми будемо жити в Україні. Донайте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. І тоді все буде Україна, а Україна буде гідне майбутнє. Дякую вам, па-па.